Писати про цифрові медіа гірше, ніж фарбувати Форт Брідж. Залізних деталей в ньому стільки, що коли фарба ще не встигає висохнути на останньому лонжероні та опорі, то вже треба починати фарбувати міст спочатку. Писати про так звану цифрову революцію – це те ж саме. Але не з тієї ж причини бідні маляри приречені фарбувати міст знову і знову. Слова втрачають свою актуальність у цій темі не тому, що потребують багато часу, щоб їх сказати, але тому, що технологічний і економічний пейзаж, який вони описують, змінюється надто швидко. Те, що ви зараз бачите перед собою – приклад мультимедійного аудіовізуального контенту. Це і рухоме зображення, і звук, і текст. Тобто більше одного типу інформації. Цей комплексний твір можна переглядати з екрану телевізора, смартфону чи в кінотеатрі. Тобто застосовувати різні технології для передачі та отримання інформації. Але у сучасній філософії комунікації під медіа розуміється не лише проміжна ланка в процесі обміну даними. Медіа визначається як середовище існування людини, штучний простір комунікації. Спільно з розвитком медіа з'являються нові форми тексту, формати репрезентації світу. Утворюються нові взаємини між суб'єктами спілкування та технологіями, з'являються нові форми ідентичності, змінюються принципи побудови спільнот та організація виробництв. А розвиток медіа, в свою чергу, можливий завдяки розвитку технологій. На сьогодні ми живемо в часи нових медіа. Це електронні медіа, що опираються на цифрові технології, інтерактивність та мультимедійні інструменти. Можна виділити декілька найважливіших ознак нових медіа, серед яких діджиталізація, конвергентність, інтерактивність, гіпертекст, глобальність, симуляція. Навіть більшість старих медіа, таких як газети, наприклад, цифровізувалися і зараз мають так званий «digital twin» – цифровий близнюк, відповідник видання у вигляді веб-сайту, а деякі журнали повністю перейшли в онлайн. Конвергентність в контексті медіа та технологій вказує на тенденцію об'єднувати різні функції чи платформи в одному пристрої або сервісі у зручний для користувача спосіб. Наприклад, конвергентність може виявлятись в тому, як сучасні смартфони об'єднують функції телефону, камери, відтворення відео, доступу до інтернету та інших сервісів. Щодо конвергентності змісту в аудіовізуальних творах. До прикладу, термін «едютеймент», що утворився завдяки поєднанню двох характеристик інформації – «education» та «entertainment». Це поняття описує контент, який одночасно здатний розважати і при цьому виконує освітню функцію. До «едютеймент-контенту» відноситься ціла група проєктів – серйозні ігри. Це симуляції з використанням інтерактиву, які призначені для тренування hard та soft skills віртуально. Ці ігри можуть бути застосовані в різних галузях, зокрема освіті, бізнесі, медицині, військовій підготовці та іншому. Інтерактивність нових медіа дозволяє глядачу перейти з пасивного сприйняття контенту до взаємодії з ним, що дає змогу редагуванню та створенню власного унікального досвіду. Гейміфікація – потужний рушій наративу не тільки в іграх, але й у сторітелінгу загалом. Згідно з курсом «Інтерактивні техніки» Ланкастерського університету, серед найпопулярніших механік виділяють вибір, маніпуляцію та локомоцію. Найпростішою механікою інтерактиву є вибір, коли глядач обирає один з двох або більшої кількості варіантів, і таким чином наратив історії стає нелінійним, як у польському проєкті «Вибір» режисерки Джоани Попінської. Це інтерактивний документальний фільм з елементами анімації та синхронних інтерв'ю, знятих у технології волюметричного відео. Інтерактив полягає у виборі глядачем на різних етапах оповіді одного з двох питань, на яке відповідатиме документальний персонаж. З одного боку, глядач може уникнути незручних питань, з другого – відчуття контролю розмови глибше занурює в історію і сприяє більш емпатичному ставленню.
Треба визнати, що наявність вибору не обов'язково дорівнює чудовому сторітелінгу, навіть в інтерактивному сторітелінгу. Отже, досвід не покращується просто завдяки збільшенню кількості взаємодій. Він покращується, коли ці взаємодії доцільно використані й максимально ефективно розкривають історію. Маніпуляція. Досить складна цифрова механіка, за допомогою якої глядач може взаємодіяти з предметами, змінювати їх розміри тощо. Цей підхід часто застосовується в проєктах, де глядач є дослідником. Локомоція. Це механіка, що дозволяє глядачеві рухатися в реальному просторі, синхронно з аналогічним його переміщенням у віртуальному світі, або за допомогою властивості цифрової телепортації у віртуальній реальності. Але це можливо лише в разі передбаченої розробки інтерактивного кінематографічного досвіду заздалегідь та завдяки наявності відповідної функціональності у пристрої віртуальної реальності. Такі досвіди називають досвідами масштабування приміщення. Гіпертекст в нових медіа проявляється в зручнішому і більш вільному способі перегляду різних джерел інформації. Це також змінює наратив, дозволяючи вводити в історію розгалуження, лінки на інші частини історії, доступні глядачеві тут і зараз. Кожен бачить зв'язки. Але кількість зв'язків, які ви бачите, залежить від того, скільки контекстів ви знаєте. Справа в тому, що існує дуже багато контекстів, у яких ви можете побачити будь-що. І можливість зареєструвати і записати ці контексти через паралельну структуру є надзвичайно важливою. І я бачу, що це стане мажоритарною, основною формою письма, як тільки вона буде доступною. Терміни гіпертекст та гіпермедіа запропонував американський дослідник-новатор інформаційних технологій, соціолог і філософ Тед Нельсон. Глобальність нових медіа забезпечує мережа Інтернет. Швидкість, якість і простота передачі даних дає змогу створити мультиюзер-досвіди, які ще більше підкреслюють відчуття реалістичності цифрової симуляції, що приводить нас до наступної особливості. Симуляція – це властивість нових медіа формувати правдоподібні цифрові світи, в яких людина, взаємодіючи з контентом та з іншими користувачами, може розважатись, працювати, навчатись, ну, по суті, робити будь-що. Яскравим прикладом технології, в якій проявляються всі ці особливості, є віртуальна реальність. Зазвичай це сферичне відео 360 або 3D-сцена, що містить цифровий контент, з яким можна взаємодіяти. Перегляд відбувається в масках, скоріше в шоломах віртуальної реальності, судячи з їхньої ваги, які до сьогодні вже значно еволюціонували. When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front. Також симуляції корисні в кінематографі, коли нема можливості зняти реалістичний простір або є потреба показати фантастичний, уявний світ, якого не існує. За допомогою 3D-моделювання і технології віртуального продакшену та віртуальної камери можна отримати кадри з певного ракурсу та певної оптики, що здаватимуться реалістичними. Віртуальний продакшн – це технологія застосування 3D-сцени або 2D-футажу для зйомки реальних об'єктів віртуальною камерою. Цю технологію використовують на зйомках голівудських фільмів та серіалів, наприклад, у серіалі «Мандалорець». В Україні є компанія One Location, яка побудувала в павільйоні конструкцію з LED-екранів і надає також апаратне та програмне забезпечення для зйомок за цією технологією. На базі названої студії знімають кліпи, реклами, телевізійні проєкти. Це значно розширює художні можливості авторів та часто здешевлює виробництво. Transform like Optimus Prime. Need a ride, I can raise you up. Money, I can change you up. You can have your own, no longer be the passenger. Swag low, I build you up. Knees weak, I stand you up. Red lips, red dress, like I'm like a fire truck. See potential in you, let me mold that. I can transform you, I can transform you. I can transform you. Anything you want, I can get it for you.
Віртуальна реальність – не тільки інструмент мистецького вираження, а й інструмент підвищення прибутку компаній. Підприємці можуть проводити зустрічі, події, виставки та надавати клієнтам можливість взаємодіяти з продуктом віртуально. Функція мультиюзер режиму забезпечує доступ в режимі реального часу багатьом учасникам та надає можливість разом впливати на віртуальні об'єкти. Кадри 360 з локацій потужностей заводів та фабрик можна презентувати інвесторам та партнерам з інших континентів. Так, без фізичної присутності на місці зйомки, вони отримують імерсивний досвід, максимально наближений до реалістичних умов. Це пришвидшує бізнес-процеси і допомагає в розвитку бренду. Віртуальна реальність – незамінний інструмент для процесу інтеграції нових співробітників в компанію – онбордингу. Для того, щоб зменшити витрати часу працівників на кожну нову людину, створюється імерсивний інтерактивний досвід, в якому новий співробітник може побачити керівника, топ-менеджмент, історію та структуру компанії в цікавому форматі, що краще запам'ятається. It also contains facts and figures about the company and allows to instantly check the quality of learning using quizzes. The new recruits can use JoinIn to see the remote locations or industrial sites and learn the manufacturing process. It also allows access to unsafe or restricted areas without compromising participant safety. The visits to industrial facilities can include interactive process learning or exercise on industrial safety or housekeeping. VR technology is a great solution to maximize the effectiveness of the onboarding process using the power of presence. It's time to join in. Глобальний ринок віртуальної реальності у 2023 році оцінювався в розмірі майже 29 мільярдів доларів США. Передбачається, що до 2030 року він досягне 193 мільярдів доларів США з річним зростанням на 26,8% від 2024 до 2030 року. Сюди входить не тільки оцінка контенту, але й придбані девайси та сервіси, проведення турнірів і подій – усе, що дотично до цієї галузі. Щодо фестивалів мультимедіа, то це події, які збирають творчих спеціалістів, таких як митці, режисери, програмісти, дизайнери та інші професіонали для демонстрації їхніх робіт та спільного обміну ідеями. Доповнена реальність розвивається паралельно з віртуальною. Ця технологія використовується для розширення зорового поля користувача інформацією, необхідною для виконання поточного завдання. Доповнену реальність, як і віртуальну, використовують в різних галузях, таких як освіта, медицина, мистецтво, а також мода. Модна індустрія зробила з технології AR справжній тренд. Тепер покази і кампанії проходять не тільки в реальному світі, але й існують віртуально, з можливістю купівлі цифрових образів за реальні гроші. Серед найуспішніших є українська компанія DressX Дар'ї Шаповалої та Наталії Моденової. We'll be right back.
Доповнена реальність має великий потенціал до креативу в соціальних проєктах. Технологія, яка доступна кожному користувачу смартфона і здатна змінювати не тільки мистецтво, а й світові процеси. What we're seeing here is an attempt by Putin to wipe out. UNESCO is incredibly concerned, of course, and will be holding a special session. And there is great fear that Russia will try to simply wipe it out. Minister of Culture and Information Policy. I'll note that he is inside Ukraine. So this is a Zhukovsky monument. I decided to scan it to preserve it forever. These monuments, they define us. We grew up with them. We will not allow anyone to take this away from us. This is our culture. Оскільки змінюється принцип і формат перегляду, змінюється і спосіб виробництва контенту для віртуальної реальності. Формується окрема візуальна мова, яка оперує класичними інструментами кінематографу, але застосовує їх інакше. Інтерактивний кінематограф – результат саме такого взаємовпливу технологій комунікації, коли з традиційної форми розвивається абсолютно нове явище і поняття. Походить від комп'ютерних ігор. У ньому наявний момент вибору, переходу на іншу гілку оповіді. Однак у випадку з інтерактивним фільмом головним є наратив, творче вирішення режисера, художнє й ідейне втілення історії, а не принцип перемоги у грі. Я думаю, ми всі боремося з пошуком відповідної назви. Кіно і геймінг – це лише вихідні точки. Вони є нашими найбільш знайомими аналогічними досвідами. З часом ці досвіди стануть всепроникними, після чого вони перейдуть межі кіно, геймінгу, продуктивності, соціальної взаємодії та багато іншого. Інтерактивний кінематограф передбачає активне залучення глядача і перетворює його на користувача різних механік взаємодії. Одним із засобів мультимедіа, що його активно використовують віртуальна реальність та інтерактивний кінематограф, є репрезентація користувача аватаром. Аватар – це персоналізоване графічне зображення, яке представляє користувача комп'ютера, або персонаж, або альтер-его, яке відображає цього користувача. Аватар може бути зображений як у тривимірній формі, наприклад, в іграх або віртуальних світах, так і у двовимірній формі у вигляді іконки на інтернет-форумах та віртуальних світах. У 2020 році вперше відбулася офіційна церемонія вручення нагороди Open Frame Awards на кінофестивалі Go East. Вона відбувалася у віртуальній реальності онлайн. Організатори створили 3D-модель реальної локації кінотеатру, в якій зазвичай проходила подія. Учасників та журі, які перебували в різних країнах світу, запросили на платформу VR Room, до якої можна було приєднатись за допомогою маски віртуальної реальності або з веб-версії, обрати аватар та спілкуватися з іншими учасниками. Where did that thing come from? I don't know. I think the Kiki became the mushroom, so... Oh, what is going on with the glasses? Oh. Don't go! Don't go! All those hours of freaking...
У той самий рік український віртуальний музейний досвід «Бабин Яр. Віртуальний спогад» отримав спеціальний приз. Авторка була представлена аватаром білого робота. So the honorable mention from the three of us goes to Babin Yar, the 2020 jury for Open Frame Award to Whisper VR team. За образом цифрового аватара може стояти не одна особа, а ціла команда, як, наприклад, відомий цифровий персонаж Мікелла. На її сторінці Instagram вказано, що це 21-річний робот, який проживає в Лос-Анджелесі. Станом на березень 2024 року за нею стежать близько 2,5 мільйонів користувачів Instagram. Цікаво, що для неї створена легенда, за якою Мікелла усвідомлює себе вигаданим персонажем і рефлексує на цю тему на своїй сторінці в соціальній мережі. Мікелла, наділена емоційним інтелектом та емпатією, презентує фото, на яких вона їсть, фарбує волосся, подорожує, у неї є романтичні стосунки, усе це робить її людиноподібною, справжньою. Це приклад унікального з погляду бізнесу і мистецтва сторітелінгу, який став можливий завдяки розвитку візуальних технологій. Його метавсесвіт можна описати так. Нескінченний віртуальний світ, де всі користувачі мають комічних аватарів, змагаються в імерсивних VR-іграх, щоб заробити очки, взаємодіють з улюбленими франшизами і реалізують свої найнеймовірніші фантазії. Прикладом події в метавсесвіті став концерт у віртуальній реальності відомої співачки Аріани Гранде у 2021 році. Подія відбулася на базі Open World гри Fortnite. Учасники могли пересуватися по всьому простору, спілкуватися та взаємодіяти між собою. Можна було придбати за ігрові гроші, але які мають реальний еквівалент, образи, в яких виступала співачка, а також окремі атрибути. Виокремлюють три різні типи імерсивності – сенсорну, таку, що базується на викликах, та уявну. Сенсорна імерсивність забезпечується великими екранами, об'ємним звуком, тим, що допомагає інформації фізично більше оточувати глядача, витісняючи візуальну та аудіоінформацію реального світу. Імерсивність, яка базується на викликах, сприяє глибшому зануренню, коли можливості глядача, механіки взаємодії, відповідають поставленим завданням, і глядач стає користувачем. Уявна імерсивність досягається тоді, коли гравця захоплює наратив, і він ототожнює себе з героєм гри. Як режисерка я познайомилася із віртуальною реальністю у 2015 році, долучившись до української компанії «Сенсорама», в якій працюю головою відеодепартаменту і 9-й рік створюю імерсивні досвіди. Однією з наших перших робіт був концерт гурту «Океан Ельзи» на Олімпійському стадіоні в Києві. Зйомка велася з 5 камер 360, і таким чином можна було за одну пісню опинитись на сцені поруч із музикантами, постояти в фан-зоні, політати над натовпом. Тут так темно без тебе.
Якщо переглядати цей досвід в масці віртуальної реальності, то дійсно на якийсь момент ти відчуваєш себе присутнім в цій симуляції. На 2015 рік камера 360 являла собою надрукований на 3D-принтері ріг із 4-6 камер GoPro з модифікованими ширококутніми лінзами. Це дуже ненадійна конструкція, оскільки камери запускаються вручну несинхронно, перегріваються, відключаються, зміщуються і дають дисторсію по боках. Наразі камера 360 – це цільні рішення камер з кількома об'єктивами та матрицями, що можуть давати 8 тисяч пікселів по горизонталі та записувати в кодеку ProRes. Були поширені маски віртуальної реальності, які слугували картбордами для смартфонів, і якість досвіду залежала від якості екрану смартфону, який теж перегрівався або розряджався. Зараз це маски з будованими екранами, контролерами, значно кращою якістю, але все трохи важкі. Але навіть тоді цікавість до такої дуже початкової стадії технології віртуальної реальності була високою. Сенсорама була однією із співорганізаторів події одночасного показу контенту в VR-масках на Хрещатику. Була шалена черга, і близько 1300 людей спробували цей досвід. Тоді показували розважальний контент про природу, атракціони тощо. Але імерсивні медіа – це унікальний, суперпотужний майданчик і для серйозних соціальних проєктів. You know our house is our home. When ISIS came here, I heard fighting between them and the security forces. Bombs were falling from planes. We took the car and fled. We said that we are going home, even if that meant we had to live on the rubble, because we were fed up with being strangers. We heard that there were houses where the electricity was booby-trapped. If you see a bomb, you would usually recognize it. But this stuff is new. У 2016 році вже йшли зйомки проєкту «Чорнобиль-360» авторства Кирила Покутного, кофаундера «Сенсорами», та Сергія Терещенка, виконавчого директора компанії, до яких я долучилась в якості режисерки. Це едютеймент-досвід, в якому глядач має побачити, чим зараз живе Чорнобиль наочно, та дослідити його самостійно інструментами віртуальної реальності. Ми сфокусувалися на важливій події, яка відбувалася у 2016 році – добудова і насування нового безпечного конфайнменту арки на старе укриття, що вже давало тріщини і мало дірки в даху, з яких променіла радіація. The construction of the arch started in April 2012. It's such a big structure that you cannot erect it in once. So you have to start by the top and then you lift the top and you had some additional legs on both sides. So we had to do three lifts for each half arch. We have lifted up to 12,000 tons at once. So imagine it's twice the weight of the Eiffel Tower, which has been lifted for approximately 30 meters. So we are building an arch covering the existing sarcophagus in case of earthquake or big tornado. Sarcophagus can collapse. So the first aim is the confinement. There is no more contamination elsewhere.
It will be all Europe, Ukraine will be safe. And the second thing is to provide the tools for the deconstruction. At the top of the arch, we are providing a maintenance system, we are providing a lot of tools for the deconstruction. Отже, тисячі працівників з більше як 20 країн світу 9 років будували цей об'єкт. І він є найбільшою рухомою конструкцією в світі. Ми знімали кілька днів роботу та інтерв'ю співробітників. Восени 2016 року арку насунули, і тепер четвертий блок і старий саркофаг захований під нею і має бути розібраний протягом 100 років. Це відео записується у 2024 році, тож у нас лишилося 92 роки. У всіх учасників знімальної групи це був перший досвід зйомки документального фільму «360». Ми розуміли, що сферичне відео дає нам унікальні можливості для фіксування реальності, а також кидає непрості виклики. Препродакшн інтерв'ю з героєм у 360 відбувається в декілька способів. Перший – це коли знімальна група ховається з поля зору камери, і герой лишається наодинці і веде діалог з камерою, тримаючи зоровий контакт із нею. Тоді глядач відчуватиме, що звертається саме до нього, і це плюс 100 до імерсивності. The train goes straight to the plant without stopping. This journey takes 40 minutes. Meanwhile, people entertain themselves or just take a nap. Everyone knows each other. That's why newcomers are noticed here right away. Але монтувати непомітно вирізати частини історії не вийде, бо це по суті один загальний план. І не всі герої можуть обходитись без інтерв'юера, тому режисер може знаходитися по іншу сторону від камери, і режисера треба буде заретушовувати маскою. Цей спосіб довший і дорожчий в постобробці. Я тут був раніше, у 1986 році. Ми не знали ще, що це таке – радіація. Тоді не було нічого, давали дозики тільки. Види робіт – дезактивація. Прибирання усякого сміття, речей, будинків, де була особливо велика радіація. 45 діб відпрацювали. І третій – це зйомка, коли герой мовчить або діє без слів, і ми чуємо його історію, його ж голосом, закадрово. Я з Литви. Дружина, як тільки почула Чорнобиль, то якось одразу асоціації, потім якось подумав, цікаво все ж таки. У сферичному відео глядач має певну свободу вибору і може дивитися в будь-який бік. Саме ця специфіка відео 360 і є одним з найбільших викликів для автора, адже складно будувати наратив, не будучи певним, чи побачить глядач той чи інший момент, чи надасть цьому значення, чи зрозуміє історію. Але, звісно, процес перегляду не проходить абсолютно безконтрольно. Монтаж – це не тільки склейка двох послідовних кадрів. Це значний обсяг характеристик цих кадрів, що впливають на історію, творять її. Одним з елементів монтажу є композиція кадру і плановість. Оскільки в сферичному відео видно все довкола себе, то поняття плану, як міри побільшення, що прийнято в класичному кінематографі, немає. Кадр тут – один загальний план, що ближче до естетики театру, коли функцію крупного плану виконує вихід на авансцену. Композицію сферичного кадру складає увесь простір 360 градусів, так, якби глядачі в театрі сиділи посеред сцени, а навколо них відбувалася вистава. Але глядач фізично не може бачити все одночасно. Його досвід сприйняття починається з якогось одного напрямку, і саме в тій зоні розвивається головна дія, важлива для історії. Рух камери у сферичних відео досить обмежений, не тільки через технічні особливості конструкції, скільки через вплив на вестибулярний апарат людини при перегляді в масці віртуальної реальності. Також рух камери рідко використовують, бо це протирічить основному принципу свободи глядача у відео 360. Класичне монтажне мислення покликане створити у глядача ілюзію єдності часу та простору, хоча кадри можуть бути зняті в різний час і в різних місцях. В своїй книзі «In a blink of an eye» – «У мить кліпання ока» відомий режисер монтажу практик Волтер Марч висловлює думку, що монтажна склейка – це більше, ніж зручний спосіб утворити безперервність. Вона сама по собі, в силу своєї парадоксальної несподіваності, сприяє створенню фільму. В сферичному відео монтажна склейка також присутня, але вона якраз навпаки відмежовує різні сцени одна від одної, створюючи монтаж світ до світу.
Цей термін із циклу статей «In a blink of a mind» – «Умить кліпання мозку» режисерки та дослідниці інтерактивних медіа Джесіки Бріхард. Вона порівнює класичний монтаж кадр до кадру з монтажем імерсивних історій «Світ до світу». Оскільки глядач не обмежений рамками кадру, то він у прямому сенсі мандрує світами, і кожна монтажна склейка – це дуже реалістичне, майже фізичне перенесення свідомості користувача. Коли ми закінчуємо дію в одному світі, то в наступному глядач знову має зрозуміти, куди дивитись і отримати важливу інформацію одразу перед собою. Щоб збільшити ймовірність цього ефекту і мати контроль автора над досвідом глядача, важливий об'єкт у наступній сцені розташовують там, де закінчилась активна дія в попередній сцені. Джесіка Бріхард зображає цей шлях користувача наступною схемою. Де світлі крапки – це напрям кінця уваги попередньої сцени, а чорні – початок уваги в новій. Коли воно збігається, то людина одразу бачить наступну важливу подію. Глядач може навпаки не одразу побачити наступну активну сцену, і це може надати історії певного іншого сенсу. В цьому може теж бути рішення автора. Акценти для привернення уваги глядача створюються візуальними інструментами, такими як світло, колір, маса об'єкту в кадрі, рух персонажів, а також аудіовізуальними, як звуки та музика, які і є просторовими і можуть понормуватися. Також привертати увагу і спонукати до певних дій можуть цифрові об'єкти – стрілки, написи, імпульси. Для того, щоб перемістити глядача з одного світу в інший, тобто виконати монтажну склейку, в сферичному відео автори частіше використовують ефект переходу «crossfade». В класичному кінематографі це вважається на сьогоднішній день досить застарілим ефектом, окрім випадків, коли він складає специфічний авторський прийом. У відео 360 його використовують, бо він готує глядача до переходу. Практично він є більш плавним і комфортним на рівні з фейд-ін та фейд-аут – затемнення і вихід із затемнення. Цими прийомами можна надати монтажу як комфортності, так і акцентності. Looking down, you can see the fourth block for the last time. At the end of November 2016, it will already be buried under the arch. The robots will have nearly 100 years to help us dismantle the reactor and dispose of all the hazardous elements. It would seem a good ending, full of hope for our safe future. But in 2020, the COVID epidemic will bring a significant reduction in budgets, and in 2022, something much worse will happen. Russian troops will invade Ukraine and occupy the plant. Any aggressive actions and manipulation of such dangerous object can turn into another disaster. And the tragic story of the past, or even something new and absolutely unpredictable, won't be a scenario witnessed in virtual reality, but actual reality again. How will the story develop further, and will we be able to disassemble the reactor in less than 100 years, despite all the difficulties? Stay informed. Chernobyl is happening. Чорнобиль 360 «Арка» мав стати інтерактивним документальним фільмом про вплив людства на екологію, про подолання наслідків техногенної катастрофи. Але в 2022 році Росія повномасштабно вторглася на територію України та окупувала Чорнобильську атомну електростанцію. І тепер цей фільм про ризики безвідповідального маніпулювання ядерним об'єктом, неприпустимість таких дій та небезпеку, яку цей об'єкт все ще зберігає. І про яку всі мають пам'ятати і не перешкоджати роботам, що там ведуться. Ми живемо в час величезної швидкості інформації, неймовірної свободи доступу до неї і при цьому можливості її фальсифікації та викривлення. Тому мультимедійний проєкт, в якому глядачу дають можливість на власні очі побачити всесвітньо важливі події та зробити власні висновки, є дуже потужним інструментом впливу на громадську думку. А зараз Україна має транслювати і доносити правду про свою країну і використовувати для цього всі доступні інноваційні технології, які дуже динамічно розвиваються. Я, як авторка, в цьому особисто зацікавлена і налаштована продовжувати досліджувати тему особливостей використання мультимедійних засобів в контексті створення аудіовізуальних творів для творчих та соціальних проєктів.